На Землю впав невеликий астероїд. Щоправда, до поверхні планети він не долетів, а вибухнув у повітрі. Вибух був такої сили, що його порівнюють з 10 вибухами атомних бомб в Хіросімі. Сильніше бабахнув тільки Тунгуський. Метеорит увійшов в атмосферу Землі над Баренцевим морем, а зруйнувався на висоті 25 кілометрів. В НАСА кажуть, що людству пощастило, адже якщо б вибух стався над заселеними районами, могли б загинути люди. Метеорити такого калібру падають на планету приблизно 3-4 рази у століття. Останній випадок стався на Челябінському у лютому 13-го року. Тоді сотні людей постраждали, здебільшого вони поранилися осколками скла, які вибило вибуховою хвилею. Отже, якщо ви спостерігаєте за падінням метеорита, вікно в приміщенні краще відкрити і трохи відійти. Японці приготувалися бомбити астероїд Рюгу. Станція Хаябуса-2 ніяк не відчепиться від безвинного космічного мандрівника. Він літає собі навколо Сонця, і хоча іноді його орбіта перетинається з орбітою Землі, ймовірність зіткнення дуже невелика. Бомбардувати Рюгу будуть спеціалізованою кулькою із вибухівкою. Її вага 2 кілограми. Японці хочуть зробити на поверхні астероїда кратер, а шматки породи, що утворяться від вибуху, зібрати та доставити на Землю. Рюгу ще не оговтався від попередньої агресії станції. На початку березня вона вже стріляла в нього металевою кулею. Тепер бомба. Вчені кажуть, що матеріал, з якого складається цей астероїд, допоможе вивчити механізм утворення сонячної системи. От тільки б не перестаралися. Адже астероїд невеликий, менше кілометра. І хто знає, як відреагує на вибух. Кінофільм «Парк юрського періоду» може стати документальним. Вчені у притул підійшли до відродження динозаврів. Американський палеонтолог Джон Хорнер, який консультував стрічку Спілберга, проговорився. За його словами, генетичні експерименти зі створення давніх велетнів йдуть повним ходом в Гарварді і Єльському університеті. Їх мета – запустити еволюційний процес у зворотньому напрямку, ну і, звісно, пришвидшити його. Просто клонувати не вийде, адже ДНК в рештках рептилій не зберіглася. Останні тварини вимерли 60 мільйонів років тому. Втім, у їх нащадків в геномі зашифровані дані про всіх пращурів. Ці гени і потрібно увімкнути. А робити динозаврів будуть з птахів. Причому навіть не з страусів, а й з звичайних курей. Якось образливо для цих кровожерливих велетнів.